рухається маршрутом номер 17. Наступний припинок – вулиця Медицинская. Осторожно, двери зачиняются. Вас вітає відкрите акціонерне товариство «Гомель Абл Автотранс». Жадаем вам приємної поїздки. Вулиця Медицинская. Наступний припинок – вулиця Давидовська. Наступний припинок – вулиця Давидовська. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, поведомляйте водителю про речи и документы, что находятся в салоне без нагляду. Вулиця Давидовська. Наступний припинок – МЖК «Сонячний». Наступний припинок – МЖК «Сонячный». Осторожно, двери зачиняются. МЖК «Сонячний». Наступний припинок – вулиця 70 год БССР.
Наступний припинок – вулиця 70 год БССР. Осторожно, двери зачиняються. Паважаныя пасажыры, падчас руху аўтобуса трымайцеся за поручні. Саступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і людзям сталага ўзросту. Вулиця 70 год БССР. Наступний припинок – мікрорайон Давидовка. Наступний припинок – мікрорайон Давидовка. Осторожно, двери зачиняються. Мікрорайон Давидовка. Наступний припинок – ринок Давидовський. Наступний припинок – рынок Давыдовский. Осторожно, двери зачиняются. Паважаныя пасажыры, праезд без аплаты з'яўляецца адміністрацыйным правапарушэннем. Каб набыць білет у вадзіцеля, пасажыр абавязаны ўваходзіць у транспартны сродак праз пярэднія дзверы і да пачатку руху аўтобуса набываць і кампаставаць білет. Продаж білетаў вадзіцелем ажыццяўляецца на прыпынках. Алло, да. Хорошо, хорошо, я подожду. Да. Приравняли. Я хотела вам сегодня сказать, да. Хорошо, я подойду за тобой сюда. Рынок Давыдовский. Наступний припинок
Технічний університет ім'я Сухого. Наступний припинок – Технічний університет ім'я Сухого. Осторожно, двери зачиняються. Технічний університет ім'я Сухого. Наступний припинок – Парк Фестивальний. Наступний припинок – Парк Фестивальный. Осторожно, двери зачиняются. Фестивальний. Наступний припинок – Палац культури Фестивальний. Наступний припинок – Палац культури Фестивальний. Осторожно, двери зачиняются.
культуры фестивальный. Наступный припынок Гомель Абл Автотранс. Наступный припынок Гомель Абл Автотранс. Осторожно, двери зачиняются. Поважанные пассажиры, будьте взаимоветливыми, не стварайте своими дзеяннями и паводзінамі незручнасцяў і шкоды іншым пассажырам і вадзіцелю. Захоўвайце чысціню ў салоне аўтобуса, выконвайце санітарныя нормы падчас правозкі хатніх жывёл. Гомель Абл Автотранс. Наступны припынок адміністрацыя Савецкага района. Наступны припынок адміністрацыя Савецкага района. Осторожно, двери зачиняются. Адміністрацыя Савецкага района. Наступны припынок проезд Куйбышевский.